З 1 травня 2018-го мерія Дніпра розриває договір з товариством з додатковою відповідальністю «Дніпрокомунтранс». Підприємство вимагає підняти тарифи на вивезення сміття, проте у міській раді не бачать відповідного обґрунтування. Не перший місяць вирують пристрасті навколо цього питання. Монополіст «Дніпрокомунтранс» каже, заступник міського голови Михайло Лисенко саботує роботу. Тож міськвиконком прийняв рішення створити комунальне підприємство, що візьме на себе функцію вивезення непотребу. Судя по всему, «Дніпрокомунтранс» временно піде працювати в субподряд. Кроме того, ми привлекли сейчас 11 единиць з других городов, ми заключили з ними договори. И они сейчас вывозят мусор по всему городу. Кроме того, сейчас ситуация относительно нормализовалась. Але в мерії пояснюють, для належного обслуговування мешканців комунальникам потрібна спецтехніка. Тож 15 сміттєвозів марки «Форд» з п'ятим ступенем стискання сміття за ціною 78 мільйонів гривень вже закупили. Це рішення прийняли ще в грудні минулого року. Тоді ж розпочали й тендер. Проте, каже Михайло Лисенко, одні й ті самі компанії використовували механізм блокування тендера через Антимонопольний комітет України. Врешті в ситуацію втрутився президент. Днями інформацію про начебто закупівлю містом сміттєвозів за завищеними цінами опублікували електронні ЗМІ. В мерії заявили, що ця інформація – наклеп і замовний матеріал. Тож, якщо не дочекаються спростування від видання, звернуться до суду. Це заказний матеріал в пользу одного із наших перевозчиків і одної із компаній, яка намагалась нам через антимонопольний комітет, через определенне давлення продати китайську техніку, на якій в Україні прикручують колеса. Тобто на цій статті, в цій публікації були з точки зрення журналістів неопровержимі факти. Тобто вони показали скриншот з компанії «Автек», і де там була вказана ціна, яка, з їх слов, є нижче, ніж по той ціні, яку город приобрел.